Зустрічайте нарди-дракон – подарунок, який зачарує кожного. Вони представлені у двох розмірах – 64 на 32 см та 46 на 23 см. Більший розмір ідеально підійде для вашого офісу, додаючи стиль та можливість насолоджуватися грою з бізнес-партнерами. Компактний варіант стане чудовим супутником у подорожах, дозволяючи брати улюблену гру з собою куди завгодно. Ці нарди вражають своєю деталізацією. Витончені візерунки ззовні підкреслюють майстерність виконання, а різьблені борти всередині додають особливого шарму під час гри. Нарди-дракон можуть стати вашим талісманом, що приносить удачу та успіх. Престижний подарунок ручної роботи захопить усіх. Ви можете бути впевнені в унікальності презенту та радості того, хто їх отримує. Дерев'яна структура нард-дракон вражає своєю міцністю та красою. Кожна деталь випромінює тепло натурального дерева, створюючи відчуття надійності та елегантності. Обирайте нарди-дракон і даруйте радість та незабутні моменти гри. Замовляйте на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.